Збирай та розділяй. Активісти зеленого паростку запропонували нову акцію. У 4 школах Маріуполя юні екологи сортуватимуть відходи у 2 баки – для пластику та макулатури, щоб надалі їх переробити у вторсировину. Щорічно кожен українець викидає близько 300 тонн сміття. Понад 17 мільйонів тонн побутових та будівельних відходів вивозиться на полігони. Екологічний проєкт «Зеленого паростка. Збирай і розділяй» у доступній формі пояснює маріупольським школярам правила роздільного збору. Давид вже знає, навіщо потрібні такі заходи. От якщо ти викинув пластикову бутилку в землю, то вона там буде дуже довго зливатися і буде отравлятися природа. А якщо ти сортируєш, спресуєш і відправляєш на завод, то будуть, опять же, перерабатуватися нові бутилки, буде як би обмін, і природа не буде страдати. 10-та школа на Лівобережжі – один з 4 навчальних закладів, у яких стартував пілотний проєкт «Збирай і розділяй». Ми вже почали збирати мусор, пластикові бутилки почали збирати. І з нетерпінням чекаємо, коли цей проєкт охватить весь міст. Помаранчевий для пластикових відходів, синій для макулатури. У кожній школі встановлять по 2 баки для сортування. Отримані від здачі вторсировини кошти поповнять бюджети закладів. На квіти, на благоустрій території і також на преміювання самих активних членів чи школярів, які будуть збирати роздільне сміття. Коли йде мотивація зі сторони твоїх же дітей, коли твої діти приходять і говорять: «Мама, папа, дідусь, бабуся, ви неправильно робите, треба робити ось так, а це ще й підкріплено фінансово, матеріально, ти розумієш, що ти робиш правильно, от тоді це працює». Маріупольських школярів також підтримали представники громадської організації «Україна без сміття» та поділилися своїм досвідом. Як можна викинути бумагу, якщо 60 кілограмів макулатури, к примеру, це одне спасенне дерево? От для мене, наприклад, ця інформація була ключовою 4 роки тому назад. 60 кілограмів і дерево спасено. Не нужно рубить для того, чтобы напечатать книгу. «Собирай, разделяй» – это совершенно новый проект, который стал логическим продолжением всех наработок, которые занимались детвора в наших клубах. Логическое продолжение в этом же году начатой нашей акции «Не пластик», достаточно мощной, поддержанной в других городах Украины. 20 клубів і 200 активістів «Зеленого паростка» закликають маріупольців приєднуватись до окремого збору відходів і зробити свій внесок у збереження довкілля. Тетяна Писарєва, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».